Добрий вечір. Наяв Поділля, випуск новин суботи, 12 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Під головним управлінням Нацполіції Львівщини вчора відбувся протест за відставку очільника Нацполіції області Василя Віконського. Протестувальники несли в руках плакати зі своїми вимогами, також принесли під управління труну. Акції назвали «Похорон честі Віконського», повідомив учасник акції Іван Спринський. Після акції під головним управлінням Нацполіції протестувальники колоною вирушили до прокуратури. Тут вимагали розслідувати цю справу. Це третя схожа акція протесту у Львові за місяць. Нагадаю, до свого призначення 4 вересня цього року на посаду керівника поліції Львівщини Василь Віконський очолював Національну поліцію в Хмельницькій області. Він поніс відповідальність, це керівник області Віконський, всі, хто за ним стоять, властиво. І також ті, хто виконували цю вказівку. Били жінок, дітей, учасників АТО. Цього не відбувається, тому нічого іншого, як констатувати, що довіра до правоохоронців в цілому і довіра до правоохоронної системи на Львівщині, вона є похована. Прокуратура повинна займатися такими справами на рахунок правоохоронних органів, на рахунок ніякого розслідування. Рахуйте, пройшло вже більше 3 тижнів. Реакція швидка, щоб посприяти тому, щоб Віконський пішов з посади очільника Національної поліції. Швидке розслідування і прізвища тих людей, хто силоміць розганяв людей. Нагадаю, звільнити очільника Нацполіції Львівщини Василя Віконського вимагають через розгін мітингувальників на станції Соснівка в суботу, 21 вересня. Тоді затримали 28 протестувальників, згодом їх відпустили. Акцію протесту у Соснівці розпочали 1 вересня, коли місцеві мешканці виявили, як вони стверджують, вагони із російським вугіллям. Офіційного підтвердження цьому немає. Відкриття Всеукраїнського театрального фестивалю «Старицький театр Фест-2019» відбудеться в неділю 13 жовтня в обласному Муздрамтеатрі імені Старицького. Відкриє фестиваль прем'єра трагікомедії за твором Григорія Горіна «Тев'є молочник» у постановці головного режисера театру Дмитра Гусакова. Ще не в костюмах, але в образі на сцені облому Муздрамтеатру імені Старицького йде репетиція вистави «Тев'є Тевель». Це друга постановка трагікомедії за твором Григорія Горіна у Хмельницькому театрі. Пригадує виконавець головної ролі Тев'є, заслужений артист України Микола Валівоць. Ми його грали, цю виставу ставили в 90-му році. Це 30 років назад. Ми з Ларисою Курмановою, вона була Голда, я Тев'є. Ми були молоді, але такий режисер, який ризикнув взяти на таких молодих акторів. З давніх давен жили українці, росіяни. Кожен йшов на своє кладовище. «Тев'є Тевель» – це історія родини, котра шукає кращої долі на чужій землі. Тут є розпач, сльози і жарти. Микола Валівоць каже, це складний жанр у драматургії. Поряд з трагедією народу йде отакий смішний, як ви кажете, там десь якийсь говір, десь якийсь там прикол там, і так далі. Все. Подобається оця душевність велика, вона потребує дуже великих затрат, великої енергії і серця. От мене після кожної репетиції, я не викладаюсь, але воно, ти пропускаєш все одно через себе, і в чому вся прелість. За сценарієм на старшу доньку Тев'ї приходить сватати Мотл. Його грає Олександр Ящишин. Тев'ї обіцяє її видати за багатого нареченого, а самого Мотла не хоче приймати в сім'ю. Там є чим позабавлятися. До прикладу, у мене таких ролей в театрі у нас не було. Були більше комедійні ролі, у нас багато комедій ставилось останнім часом, а саме таких драматичних було дуже мало, і тому мені дуже цікаво було спробувати себе саме в такому характеру, в такій роботі. Дмитро Гусаков, головний режисер театру, постановник «Тев'ї Тевеля», каже, мав дві причини для постановки цієї п'єси. Перша. Вона дуже, ну скажімо так, созвучна з нашим часом і з нашими проблемами, з проблемами сім'ї, землі, проблемами існування, проблемами те, що, якщо подумати, то, в принципі, ну, дещо так само і з нами зараз, з українцями, відбувається, тому що ми виїжджаємо кудись, їдемо, шукаємо кращої долі, не можемо побудувати тут у себе щось таке вартісне.
І друга причина. В нас є головний герой. І головний герой, який вже 20, здається, з лишком років тому грав цю роль. І він був ще тоді молодий, хоча грав літню людину. І зараз, коли він вже більш старший, то він має змогу якось переосмислити це і сказати щось нове для себе, те, що він не робив. Ми мусимо це робити. Тобто ми мусимо говорити про ці теми, маючи такого сильного актора, як Микола Іванович Валівоць. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Суспільний мовник «ЮА Поділля» – медіа-партнер Всеукраїнського театрального фестивалю «Старийський театр Фест 2019». Найцікавіші моменти зі репертуару фесту ми висвітлюватимемо в наших випусках новин та на офіційних сторінках у Фейсбук, каналі Ютуб та на сайті протягом наступного тижня, а також з відкриття та закриття фестивалю. Підземний хід галерею знайшли у ході археологічної експедиції в селищі Чорний Острів Хмельницького району на території Заїжджого двору. Про це розповів історик, член Міжнародної ради охорони пам'яток і визначних місць ІКОМОС Сергій Шпаковський. Про те, що ще вдалося віднайти на території розкопок, дізнавалася Леся Боровець. Керівник археологічної експедиції Павло Нечитайло каже, основна мета – дослідити давність споруди та наскільки глибоко залягає її фундамент та чи є історичні нашарування. Перший шов заклали біля північної стіни Заїжджого двору та вже натрапили на лицьову частину фундамента. Це історичний центр. Ми бачимо, що достатньо потужний шар в Чорному острові цього 19 століття, яке там невеличке, скажімо, сантиметрів 20-30, і вже майже метр ми купаємо. Шар заповнений залишками 17 століття, і це важливо, оскільки це означає, що на цьому місці велася активна господарська діяльність, місто жило і накопичувало такий потужний, достатньо культурний шар. Поки що технічне завдання нам поставлено такі, два шурфа розвідкових. У підвалі учасник археологічної експедиції Дмитро Томчук проводить обміри підвальних приміщень ратуші. Каже, віднайшли в підвалі вхід галерею. Такого типу ходи завжди давніше, ніж такі кімнати, камерні такі підземні приміщення. Ось воно засипано, є там завал далі, ми не знаємо, що далі. Ну, це окрема, це тема окремої експедиції. Ось, подивитися, що там і як розчистити. Також є в іншому приміщенні теж такий нижнього ярусу ход, також він засипаний. У 19 столітті в Чорному острові у Заїжджих дворах, один з яких зараз досліджують, проводили різні ярмарки, розповідає директор Чорноострівського літературно-краєзнавчого музею Олександр Казіміров. Додає, за радянських часів у дворі нинішньої ратуші була їдальня, різноманітні магазини, навіть кінотеатр. 4 роки тому там сталася пожежа, яка знищила перекриття будівлі. Цю ратушу Заїжджий двір будував знаменитий польський архітектор Станіслав Рубльовський. Внизу між колонами, як ми зараз зруйновано після пожежі, ну, от в'їжджали карети або брички. На першому поверсі там із автомозалі була кузня, був ветеринар, був форажер. А на другому поверсі, це де вельмож, було 7 кімнат. Археологічне дослідження проводять в рамках замовлення Чорноострівською селищною радою проєкту реставрації об'єкту архітектури Заїжджого двору 19 століття, каже історик, член Міжнародної ради охорони пам'яток і визначних місць ІКОМОС Сергій Шпаковський. Додає, цей об'єкт унікальний. Це один з таких заїжджих дворів, по-народному тут ратуша. По суті, єдиний такого плану збережений в нашій області, такого масштабу. Ті унікальні підвали початку 19 століття з галереєю, вже по цеглі визначать археологи, можливо, кінця 18 століття. Ну, це є унікальні речі, які потрібно музеїфікувати частково ці підвали, зберегти, ну, а саму будівлю відреставрувати і пристосувати для теперішніх поколінь. Надіємося, що в перспективі буде виготовлено проєкт реставрації і ця будівля заживе новим життям. Леся Боровець, Андрій Гуманний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Відкритий чемпіонат з функціонального багатоборства серед силових структур, ветеранів АТО, ООС та бійців-добровольців сьогодні відбувся в Хмельницькому. Один з організаторів змагання, керівник Центру допомоги учасників антитерористичної операції Володимир Шубковський, каже, захід відбувається вперше та переурочений Дню захисника України. Додає, чемпіонат зроблять традиційним. Скільки команд змагалися та хто переміг, дізнавалася Анастасія Збородова. Сьогодні в нас буде змагання по кросфіту. Спробуємо максимально вкластися і показати
з вашої сторони класний результат. Ну, що я можу сказати? Хай перемагає найсильніший. У чемпіонаті з функціонального багатоборства взяли участь 5 команд, по 2 військових. Серед них – службовці прикордонної служби України, учасники антитерористичної операції та військові. 18-річний Максим розповідає, на подібних змаганнях бере участь не вперше. Каже, раніше займався боксом, а зараз тільки кросфітом. Я регулярно виступаю на подобних змаганнях, якби універсальному тренінгу. Займаюсь кросфітом я 3 роки. Достатньо для того, щоб виступати на соревновательному уровні. Найважче робити бюрпі, тому що мені легше якби рвати штангу, штангу піднімати мені легше, а на дихалку мені важче якісь там бюрпі, щось таке на серцево-судинні витривалість. Валерій Михайловський, тренер з кросфіта, розповів, змагання розділились на 3 етапи з правами на різні групи м'язів. У першому потрібно до 14 хвилин протягнути 2000 метрів на греблі, підняти 50 разів 40-кілограмову штангу та 30 разів підтягнутись. Перша вправа була більш функціонального характеру, тобто були вправи на грибному тренажері, підтягування, гімнастичні і робота з легкою штангою. Другий етап буде піднімати максимальну вагу в правій рівко, тобто показати ваш максимальний технічний і силовий показник, плюс функціональні будуть фронтальні бурпі через штангу. Тренер додає, у останньому фінальному етапі потрібно було пробігти 400 метрів на біговій доріжці на швидкість. Максим зі своєю командою прикордонників зайняли 2 місце в чемпіонаті Ігри Хоробрих. Перше місце вибороли військові антитерористичної операції. Керівник Центру допомоги учасників АТО Володимир Шрубковський каже, змагання організували громадські організації «Ветеранське братерство», «Рух ветеранів України», «Національний корпус» та обласна спілка учасників бойових дій. Задумка була включити всі силові структури, які на сьогодні є. Сьогодні ми бачимо тільки представників небагатьох команд. Це є 8-й полк спеціального призначення, прикордонники. На сьогодні це є Національна гвардія. Багато хто або не зміг по своїх причинах, або по причинах військової служби. Це перші наші такі змагання, пробні, можна так сказати. В подальшому спробуємо зробити якісь певні висновки, реалізувати більш краще, підготуватися більш краще. І я думаю, що це вже будуть не обласні, а можливо вже будуть запрошені команди з інших регіонів на більш такому всеукраїнському рівні. Володимир Шрубковський каже, захід приурочений до Дня захисника України. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш суботній випуск новин завершений. Нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час мережі YouTube. А всі наші коментарі та репортажі у мережі YouTube, на нашій сторінці у Facebook та на нашому офіційному сайті. До зустрічі!